Як так сталося? Що культурна нація Центральної Європи, поціновувачі пива та баварських сосисок, віршів Шиллера, драматургії, гета, філософії канта і музики Моцарта, дозволили, щоб майбутній убивця мільйонів людей отримав владу над ними. Лідери нацистів пояснювали це просто: прихід Гітлера до влади був невідворотним, бо їхній вождь мав надлюдські якості. Та чи насправді це так? Адже багато міфів про себе Гітлер створив власноруч. Про це свідчить автобіографічна, а насправді пропагандистська книга Моя боротьба. Ще одним міфом є те, що Гітлер був демократично обраним, як колись Янукович, тобто, що німці хотіли, те й отримали. А може народ не винний, а причиною був звичайний збіг обставин? Та й взагалі, як зі звичайного хлопчика, який грається в пісочниці, малює та їсть кашу, може вирости ворог всього цивілізованого людства? У цьому відео я розповім вам про те, що змінило історію людства на до і після? Вам, мабуть, доводилося чути, як Гітлера називають Шиколь Тому для початку розвіємо туман навколо цього питання. Батько Адольфа Гітлера був незаконно народженим сином помічника мірошника Йогана Г'ютлера, і у свідоці про народження мав запис Байстрюк та прізвище матері Шикльгрубер. Алоїс Шікель Шикльгрубер дожив до 39-річного віку, аж поки його визнав такий рідний батько і записав на своє прізвище. Таке пізнє визнання пояснюється тим, що Йоган Гютлер був одружений. І не міг визнати дитину на стороні. А от коли дружина нарешті померла, виконав свій батьківський обов'язок. Однак у церковній книзі, а саме церква тоді віддала всіма сімейними справами, священник зробив помилку і замість Гютлер написав Гітлер. Так в результаті неуважності пастора з'явився один із найзнаменитіших мемів 20-го століття. Ну а синочок Адольф народився за 13 років по тому, коли колишній Алоїс Шикель остаточно закріпився у новому прізвищі та розірвав стосунку. Сумки з усією родиною Так що Адольф Гітлер одразу народився Гітлером і ті, хто зве його шиклігрубером, Помиляються. Утім, дід Йоган Гютлер підготував онукові ще один сюрприз. Його законна дочка Йоганна цілком законно вийшла заміж, і народила дочку Клару, яка у віці 25 років, одружилася зі своїм рідним дядьком Алоїзом Гітлером. І згодом народила йому сина Адольфа. Інакше кажучи, життя Гітлера почалося з інцесту. І це не плітки, а щира правда. Бо молодятам, хоча які молодята, Алоїз мав тоді за плечима 47 років і встиг двічі стати вдівцем. Так, от на шлюб з небогою йому довелося отримувати дозвіл від римського па. За інцест є своя плата з шести дітей. Подружжя дорослого віку досягли лише двоє. Я знаю про що ви зараз подумали, і сам би хотів, щоб вижили інші діти. Але що поробиш маленький Адольф народився 20 квітня 1889 року в Браунау на інні маленькому містечку на кордоні Австрії з німецькою імперією. Дитинство та молодість Гітлера були не найкращими. Конфлікти з суворим батьком поєднувалося з несамовитою любові матері. Ідеальний бульйон для психологічних проблем. Тато хотів, щоб Адольф зробив кар'єру державного службовця і був дуже суворим. У школі хлопчик вчився погано. Йому довелося навіть повторити свій перший рік навчання. А вже тоді Адольф вирізнявся. Ексцентричністю і складним характером. У віці 13 років він втратив батька, а в 16 років залишив школу. Оцінки відмінно хлопець мав лише з фізкультури та малювання. А от з німецької, французької, мов та математики, незадовільно. Тодішній друг Гітлер Август Кубічек детально розповідає про Адольфа Підлітка. Той цікавився музикою, був романтиком та естетом. Багато говорив і здавався дуже серйозним. Кубічек ствердить, що юний Гітлер був упереджений до світу. Куди б він не подивився, скрізь бачив несправедливість, ненависті ворожнечу. Ніщо не уникало його критики. Ніщо не знаходило схвалення в його очах. Доволі типова картина для інфантильного підлітка. Чи не так невміння адаптуватися у новій дорослій системі стосунків часто призводить до перенесення конфлікту назовні. Я не можу дати собі ради у дорослому світі. Значить, цей світ неправильно влаштований. Значить, існує змова таємних ворогів, які його навмисно так влаштували. І ви самі можете обирати, хто буде ворогом. Кубічик згадує, що Адольфу дуже подобалася одна дівчина, і він постійно фантазував про своє щасливе життя з нею. Але в реальності ніколи з нею не заговорив, бо був сором'язливим. А винним в усьому виявилися словом, вже в 17 років Гітлер чітко проявляв антисемітські настрої та мріяв про майбутню владу. Шукав Адольф іншого виходу з психологічного глухого кута. Я маю на увазі алкоголь. Якось його п'яного як чіп. Підібрав на дорозі сусідська служниця. Що там у них вийшло, залишилося таємницею. Але Гітлер з того часу відмовився від алкоголю. Свої припущення щодо причини такого рішення можете написати у коментарях. Ну а щоб завершити картину штормів, які нуртували у душі юнака. Варто додати, що довгими австрійськими ночами він писав вірші, оповідання і навіть драми, а під враженням музики Ріхарда Вагнера склав лібретто опери і навіть музичну вертюру до неї. Як ми вже згадували, юний Адольф добре малював. А тому двічі пробував вступити до академії образотворчого мистецтва у відні, однак не зміг, бо не мав середньої освіти. Але якщо ви гадаєте, що це змусило його повернутися до школи, то помиляєтеся. Коли померла й мати, Гітлер перебрався до Відня, де тинявся, підробляв у різних місцях, малював поштові картки та продавав власні картини, приховуючи свої доходи, щоб не втратити сирітської пенсії. І ще однією небезпекою, яка чигала на Адольфа, був призов до війська Австро-Угорської імперії. Тому Янукові врешті довелося тікати до німецького Мюнхена, але там його затримала поліція за запитом австрійських колег. Врешті призовна комісія таки вполювала Хелянта Гітлера, але визнала непридатним до служби за станом здоров'я. Пізніше фюреру німецької нації тицяли в очі цією історією, але він пояснював, що не хотів воювати за династію Газбургів, Натомість завжди мріяв скласти голову за тисячолітній рейх. І не мов би на підтвердження цього на другий день від початку великої війни, що ми її називаємо першою світовою, Гітлер записався добровольцем до німецького війська. Бачите, служба в мирні часи йому видавалась каторгою, а от війна. Навпаки, втечію від негараздів життя за два тижні новобранець пройшов курс підготовки і одразу ж став учасником однієї з найбільш кривавих битв першої фази війни. Солдати, що служили з Гітлером, згадували його як апатичного, проте хороброго дивака. Він не вмів дружити з людьми, і тому зміг дослужитися лише до звання єфрейтер. Отриманню унтерофіцерського звання завадив брак командирських якостей та невміння комунікувати з підлеглим. За перші три роки війни Гітлер неодноразово відзначався хоробрістю, за що отримував нагороди. Під час лікування після поранення у 1917 році він був розчарований контрастом між спокійним життям в тилу та кривавою дійсністю передової. Побачив втому від війни і почав цікавитися політикою. Щось це нагадує, чи не так психологія людини під час війни і сто років тому і зараз працює абсолютно однаково. Повернення на фронт подарувало нову надію. Тоді з війни вийшли Російська імперія та Румунія і розпочався новий німецький наступ. Проте за рік становище змінилося. Вночі з 13 на 14 жовтня 18 року. Гітлер потрапив під газову атаку і тимчасово осліп. У лазареті 10 листопада він дізнався, що сталася революція, і Німеччина програла війну. Для Ейфрейтера Адольфа Гітлера це було ще однією невдачою та руйнуванням ілюзій. До кінця свого життя він описуватиме це як найгірший в житті день відчу та пора. Раски, що змусив його стати політиком. Гітлер, як і багато тодішніх фронтовиків, не розумів, чому Німеччина програла війну. Одразу виник міф про те, що солдатам ударили в спину марксисти та євреї. І в нього швидко повірили, таке як Гітлер, що не мали освіти, роботи, мети, житла та близьких людей. Німецьке суспільство, яке перед війною страждало від багатьох проблем, в результаті революції розкололося. Нова влада не запропонувала істотних змін і швидко втрачала підтримку. Версальський мирний договір під Писаний нею з ворогом широко критикувався всім суспільством. За ним Німеччина втратила частину своїх територій, була зобов'язана виплачувати репарації, видати німецьких офіцерів для суду над ними. А головне. Визнати провину у розв'язуванні війни такі умови не безпідставно вважалися приниженням, і це пригнічувало активну частину суспільства. Після одужання Єфретера Гітлера командування відправило на курси пропаганди. Саме там в нього помітили здібності до ораторського мистецтва. Зважаючи на це, його направили проводити агітацію серед солдатів, що поверталися з полону. Згодом Гітлера зарахували до розвідувального відділу з обов'язком стежити за новими політичними рухами в Мюнхені. Одного. Разу так би мовити, по роботі він відвідав зібрання дрібної німецької робітничої партії, яка відбувалася в пивній, і невдовзі долучився до неї, очоливши відділ пропаганди. Тут треба відзначити важливий момент. Справа в тому, що відповідно до Версальського договору переможена Німеччина мала радикально скоротити свої збройні сили, і під демобілізацію та відставку потрапила абсолютна більшість військових. А от Гітлер. Залишився, бо в нових умовах вміння комунікувати з людьми та відвідувати інформацію значило більше ніж вміння стріляти, керувати боєм чи малювати штабні мапи. Гітлеру сподобалася робітнича партія, а він у свою чергу сподобався новим товаришам. Вони зійшлися на ґрунті антисемітизму, оскільки винними у становищі, в якому опинилася Німеччина, вважали євреїв. Ми вже згадували, що неспроможність змінити себе або ситуацію навколо себе підштовхує інфантильну свідомість до пошуку винних деінде та побудови теорії світової змови. І користуючись тим, що робота пропагандиста дає можливість вільно порядкувати своїм часом, Гітлер вклав сили у розвиток партії, переконавши однопартійців, що настав час виходити на новий рівень. 16 жовтня 1919 року німецька робітнича партія провела перше публічне зібрання, присутніми на якому були 111 осіб. Гітлер виступав другим і тут відчув свій перший маленький триумф, адже усе відбувалося так, як він запланував. Натхненний успіхом Гітлер став залучати до партії все більше людей і зміцнювати свої позиції в ній 24 лютого 1920 року. У великій певні Ховбройхаус зібралося вже близько двох тисяч людей. І в своєму виступі Гітлер оголосив програму партії, так звані «25 пунктів. Цей день згодом був проголошений днем заснування НСДАП націонал-соціалістиче Deutsche Арбайтенпартай, тобто націонал-соціалістичної німецької робітничої партії. Варто зауважити, що антисемітизм не був винаходом Гітлера. Ця ідеологія існувала в Німеччині давно і в різних формах. Тому нічого нового майбутньому фюреру вигадувати не довелося. Ну а 25 пунктів складалося з вимог утворення великої Німеччини, громадянами якої могли би бути тільки етнічні німці, і відповідно забезпечення її функціонування за рахунок економічних механізмів соціалістичного характеру та побудови жорсткої національної системи влади. На особливу увагу заслуговують вимоги скасування норм версальського договору, оскільки це була чутлива тема для суспільства, а також застосу. Мемів Велика Німеччина та життєвий простір, які стали ключовими згодом і на додачу чітке визначення, що євреї не можуть бути громадянами. Євреї єдиний народ, який заслужив на окрему згадку у 25 пунктах, ані одвічні вороги французи, ані кляті американці не удостоилися такої честі. Власне, ця згадка і перетворює програму на антисемітську, адже вона визначила головного ворога, проти якого буде направлена політична сила. І тут ми маємо взяти паузу, щоб подякувати людям, які роблять можливими наші регулярні зустрічі в Ютубі. Адже ви на каналі імені ТГ Шевченка, я брат Капранов, а це наші меценати. Шляхетні люди, які своїми внесками допомагають працювати нашій команді. У складний воєнний час це особливо цінно, бо напад Росії на Україну ґрунтується на історичних міфах про Новоросію, Дике Поле, три братні народи, спільну історію тощо. Тому дуже важливо розповсюджувати правдиву історію України та українців, адже за її незнання доводиться платити кров'ю. А якщо ви маєте можливість та бажання приєднатися до цієї когорти славних, під відео, знайдете посилання на наш Патреон для регулярної допомоги та рахунки для одноразових пожертв. Існує ще один спосіб підтримати канал купувати наші книжки. Чиї це наші? Братів Капранових, авторів цих книжок і цього каналу. Під відео знаходиться також дороговказ на нашу інтернет-книгарню, а в ній книжку Історія Європи, Український Погляд. Це цікава і легка для сприйняття розповідь про минуле нашого континенту, починаючи від викопних культур до сучасності. Вона супроводжується докладними картами, на яких відображено описані події, а також коміксами. Які дозволяють зануритися в епоху і дуже сподобаються дітям. Ну а паралельно до європейської історії, там є короткий виклад історії української, а вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати його перед очима, щоб можна було проводити паралелі та шукати асоціації в цих двох процесах, адже Україна. Це Європа. І так само, як існує європейський погляд на нас, ми маємо свій український погляд на нашу спільну історію. Книжка стане чудовим подарунком для дітей та дорослих. І там таки. В інтернет-книгарні ви побачите добре знайому мальовану історію незалежності України, яка користується постійним попитом. Адже легко і зрозуміло з картами, коміксами та портретами головних героїв розповідає про наше минуле та допомагає сформувати українську історичну свідомість. Обидві книжки несуть на обкладинці логотип каналу імені Шевченка, а тому є чудовим сувеніром. Ну а крім того, у коментарі до замовлення ви можете вказати, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжки персонально для вас від свого імені та від імені брата. Він, коли був живим, дав мені таке право. Бо брати Капранове це спільне наше з ним ім'я, і весь здоробок є спільним. А проте головним залишається принцип інформаційного спротиву, особливо актуальний зараз. Наша зброя в цей момент вподобайка і комент. Проте ця зброя найкраще працює тоді, коли ви підписані на канал. Тому обов'язково підпишіться просто зараз. Ну а перед тим як повернутися до нашого героя, спробуємо розібратися, чим націоналізм відрізняється від нацизму. Адже саме на свідомій плутанині цих термінів базується рашистська пропаганда. Отже, націоналізм це ідеологія, сформульована в 18 столітті німецьким просвітником, письменником та філософом Йоганом Готфридом Гердером. І суть її полягає у створенні національних держав як альтернативи державам феодальним. Гердер вважав, що народ значно краще побудує свою державу та порядкуватиме у ній, бо ця держава триматиметься не на багнетах. The cat sat on А на традиційних родинних принципах та досвіді суспільного життя громади. Це був час, коли в Європі почали масово дозрівати нації, і саме вони кинули виклик традиційній феодальній владі. Ви бачите, щось погане в ідеї замість феодальних творити національні держави? І я не бачу. Натомість, нацизм взяв на озброєння ідею національної держави, але додав до неї тоталітарну структуру управління, диктат однієї ідеології, соціальний популізм та ворожість до інших народів. Ви відчуваєте різницю? Так, ви правильно згадаєте. Згадалося, ідеологія расизму дуже близька до нацистської. Це просто національні різновиди одного і того самого явища. В італійців фашизм. У німців нацизм у московитів рашизм. І наша війна це війна російських нацистів проти української національної держави, тобто війна нацистів проти націоналістів. Ну а поки ми з вами займалися теорією, Гітлер полишив військову службу і цілком занурився в політичну роботу. На той час НСДП була лише однією з багатьох радикальних партій у Баварії, але безкомпромісність і фанатичність Гітлера стали притягувати баварських діячів до його політичної сили. Партія почала здобувати більше прихильників коштів і зброї. НСДАП активно набирала вплив проти Гітлери ще не очолив її. Кілька місяців партія вела переговори з подібними до неї силами, щоб об'єднатися. Антон Дрекслер, слю серед одного з мюнхенських заводів, і за сумісництвом голова партії, був прибічником рівності партнерів під час об'єднання. Натомість Гітлер, який все більше розширив коло своїх особистих прихильників, наполягав на тому, що всі інші партії мають підкоритися його волі. На початку літа він поїхав у Берлін, залишивши кількох спостерігачів за діями партії в Мюнхені. Дрекслер спрогнозовано відновив перемовини з іншими партіями, і щойно Гітлер про це дізнався. Він повернувся до Мюнхена та поголосив про всій вихід з партії. А за три дні висунув ультиматум. Головною вимогою якого було особисте диктаторське лідерство в партії. Партійний комітет, який цілком уже потрапив під вплив харизми Гітлера, погодився з цим. І новий лідер тут таки скликав надзвичайні збори для закріплення своєї перемоги. Дрекслер сприйняв це дуже болісно і навіть поскаржився на суперника в поліцію, але та на жаль, проігнорувала цю інформацію таким чином, 29 червня 1921 року на надзвичайних зборах Гітлер здобув повну підтримку, переміг Дрекслера та офіційно став фюрером німецькою. Це слово означає вождь. І ми згадаємо, що Володимир Іч Ленін теж називався Вождем і занотуємо собі цю схожість на майбутнє. Перемога зробила Гітлера більш впевненим у собі. Відтоді він починає думати, що за його вчинками слідкує богиня історія. Ну а для переконливості, новий фюрер фальсифікував номер свого партійного квитка, змінивши його з 55-го на 7-й, щоб таким чином затвердити свою близькість до витоків партії. Номер 7 взявся не з неба. Це була звичайна маніпуляція, адже Гітлер і справді був сьомим членом, але не членом партії, а керівного органу партійного комітету. У серпні новоспечений фюрер Адольф Гітлер. Дав доручення створити силову партійну структуру, так званий загін самооборони та пропаганди НСДП, який коротко став називати штурм Аптайлунд, тобто СА. А вже 4 листопада СА підкорила собі Мюнхенські вулиці. Партія часто була на межі дозволена та порушувала правила гри. Хоча Гітлери й були прихильники в Мюнхенській поліції. Зокрема, її очільник Ернст Пеннер, У 22-му році НСДП хотіли придушити. Врятував від заборони лише аргумент про принципи демократії та свободи, які гарантує держава. Саме подібні спекуляції на демократичних принципах майбутній диктатор використовував щоб досягти влади. Створення СА стало вирішальним долі НСДП. Попри те, що не мали зброї, штурмовики за рахунок доброї організації швидко захопили ініціативу на вулицях, партійні акції набрали небаченої сили. Почали навіть ширитися чутки, що Гітлер незабаром почне путч. Його запросили на приватну зустріч з міністром внутрішніх справ Баварії, який пояснив, що у разі чого поліція почне стріляти. Проте Гітлер запевнив, що нічого подібного не планує. Однак до в'язниці його все-таки закрили. На чотири тижні зазрив зібрання політичних конкурентів та напад на їхнього керівника. А може, це був профілактичний захід, щоб шуганути занадто борзого новачка. Однак новачок не злякався, і коли поліція заборонила черговий мітинг, став погрожувати тим, що виведе на вулиці штурмовиків, які на той момент вже переважали поліційні сили. Адже тим доводилося стежити за порядком в усьому місті, тоді як СА могло засередити всіх своїх бійців в одному. Конкретному місці. Консультації щодо можливого застосування армії виявили, що серед військових НСДП користуються симпатією, тому вони не в захваті від такої перспективи. В результаті поліція вимушена була дозволити акцію, хоч і в обмеженому варіанті. Це стало новою перемогою Гітлера вже над державною владою та надихнуло партійців. Наприкінці січня 22-го року партія налічувала 6 тисяч членів. А за два роки вже 55 тисяч. Секрет такого стрімкого зростання простий: кожен член партії щомісяця мав вербувати нового партійця та одного підписника газети. Тоді Німеччина переживала складні часи: страйки, мітинги, інфляція, криза в економіці та відчай. Тому теорії змови давали людям можливість каналізувати своє невдоволення. А програма нацистів пропонувала саме теорію змови: змови євреїв, світового капіталу, комуністів та рептилоїдів. Хоча ні, рептилоїди вони пізніше. Ну а на до додачу до всіх. Іх проблем французи раптом ввели війська у промисловий район Рур, щоб у такий спосіб гарантувати виплату собі репарацій. Уряд Веймарської Німеччини закликав населення до пасивного спротиву, тобто страйків, саботажу та непокори. Натомість Гітлер заявив, що виключить з НСДАП кожного, хто братиме участь у спротиві Франції. Він стверджував, що спершу потрібно знищити внутрішнього ворога. А потім може захищати кордони. Не дивно, що в результаті почали ширитися чутки, що НСДАП спонсорують французи. Невдалою вийшла і спроба зірвати проведення демонстрації лівих сил 1 травня, в результаті чого постраждав престиж фюрера як організатора в цих умовах. Гітлер зважився на рішучі заходи і почав готувати повстання. Використовуючи суперечності між Баварією, яка відчувала себе особливою частиною Німеччини, та Берліном, який прагнув зберегти рівність усіх. Серед радикалів навіть циркулювала ідея маршу на Берлін. Але баварська влада намагалася вирішити все політичним шляхом. І 8 листопада 23-го року розпочалося те, що пізніше отримало назву Пивний путь». Штурмовики НСДП оточили пивну, коли приїхала політична верхівка Баварії, щоб виступити перед місцевими елітами. У закладі зібралося три тисячі Людей, які слухали нову програму уряду. Однак тут до зали вдарся Гітлер. Він вистрілив у стелю з пістолета і проголосив початок загальнонаціональної революції. Гітлер заявив, що уряди Веймерської Республіки та Баварії вже скинуто. Поліція та Рейхсвер підтримали революцію і з хвилини на хвилину зайдуть у місто під прапорами зі Свастикою. Звісно, усе це було брехнею або, м'яко кажучи, фантазіями. Потім Гітлер вивів комісара Баварії, командувача її Риг та очільника поліції в окрему залу, і почав переконувати їх у необхідності приєднатися до революції, яку, звісно, він вигадав. Однак трійця була налаштована скептично навіть під дулом гітлерського пістолета. Тож Гітлер вирішив піти на ще один трюк. Він повернувся до основної зали та заявив, що переконав лідерів Баварії і ті починають похід на Берлін. Така звістка надихнула від відвідувачів пивної. Невдовзі на місце події приїхав генерал Людендорф, популярний серед німців герой Першої світової. Генерал не любив очільників Веймарської республіки, тому підтримав заваруху. Побачивши це, очільники рейхсферу та поліції змінили свою думку і також перейшли на його бік. Після вмовлянь Людендорфа здався навіть комісар Баварії фонкар, але виявилося, що це був лише маневр. Щойно вирвавшись з пивної, фонкар дістався свого кабінету, відмовився від усіх обіцянок, що їх дав під загрозою пістолета, заборонив НСДАП і наказав. Припинити заворушення в силовий спосіб. Колону нацистів, яка вийшла до центру міста, зустріла озброєна поліція. Почалася стрілянина, в результаті якої загинуло 16 демонстрантів та четверо поліцаїв. Гітлеру вдалося втекти, але його знайшли та заарештували. Здавалося б, це був епік фейл. але суд, який відбувся невдовзі, викликав великий резонанс і зробив з Гітлера невдахи. Жертву людину, яка постраждала за народ. Мабуть, саме тому суд виніс м'який вирок лише п'ять років в'язниці. Слава, що відтоді супроводжувала Гітлера, перетворила ув'язнення на курорт. Всіма побутовими проблемами займалися інші в'язні. Сам фюрер обідав за столом прикрашеним свастикою. А весь вільний час присвятив спілкуванню з іншими нацистами та написанню головної книги свого життя. На побачення до нього щодня приходили відвідувачі з волі. Партнери та прихильники, і, попри тюремні правила, їм дозволяли. Довго розмовляти словом, Гітлер був в авторитеті. Книга «Mein Kampf» або ж моя боротьба стала програмним документом, який задав напрямок розвитку Німеччини на віки. Ну принаймні так вважали згодом правовірні нацисти. Хоча насправді це була лише міфологізована автобіографія, супроводжена хаотично викладними ідеями різного масштабу: від ідеального побудування родини до геополітики та расових стосунків. Із присуджених п'яти років Гітлер відсидів лише 264 дні, після чого був звільнений за добру поведінку. Так що замість покарання вийшла собі така творча відпустка, або як це зараз заведено назвати, резиденція, і все було б добре. Але за той короткий час, що його фюрер провів у в'язниці, заборонена НСДАП практично припинила своє існування. Не знайшлося серед нацистів людини, здатної втримати партійців та підтримати вогонь націонал-соціалістичної ідеї в їхніх серцях. Однак, опинившись на волі, Гітлер побачив навколо себе зовсім іншу країну. Веймарська республіка опанувала економіку та державні інституції. Валюта зміцнилася, безробіття зменшилося, влада набрала авторитету у людей. Надзвичайний стан скасували. Франція залишила Рурську область. Німеччина увійшла до ліги націй, тому радикальні партії втратили більшу частину свого впливу та підтримки в цих умовах. Гітлер відмовився від ідеї силового захоплення влади і вирішив здобути перемогу на виборах. Тому, перш за все, зустрівся з новим прем'єр-міністром Баварії Хельдом, щоб переконати його в тому, що він Гітлер виправився і готовий працювати в межах закону. Фюрер просив дозволити діяльність своєї партії та видання газети, і Хельд погодився. Він вважав, що бестію приборкано. До того ж, своє слово сказав один з симпатиків нацистів, який дружив із Хельд. Отже, 26 лютого відновився випуск газети, а 27 лютого у залі, де раніше відбувся пуч, було проведено збори для перезаснування НСДАП. У залі зібралося близько 4 тисяч слухачів. Гітлер знову розкритикував євреїв і комуністів. А наприкінці закликав усіх до єднання навколо фюрера, тобто себе коханого але позиція лідера вимагала підтвердження, тому, передусім, Гітлер розгорнув внутрішню партійну боротьбу з тими, хто конкурував або ж. Ухилявся від його лінії, ухвалений в результаті цієї боротьби новий статут НСДАП концентрував владу в руках Гітлера. На початку липня 25-го року у Веймері Гітлер відсвяткував свою перемогу на партійному з'їзді. Тоді ж він вперше підняв праву руку до сонця жестом, який досі асоціюється з нацизмом. У серпні 27-го Гітлер провів ще більш масштабний з'їзд партії в Нюнберзі та парад штурмовиків. У заходах взяли участь близько 15 тисяч партійців. Однак реальний вплив відновленої НСДАП був невеликом на виборах до Рейхстагу у 28-му партія взяла лише 2,6% голосів і фінішувала дев'ятою з 12-ма депутатами у фракції. Тоді ж уряд підготував доповідь щодо внутрішньої політики, в якій, крім іншого, зазначалося, що нацисти не мають помітного впливу на широкі маси, загострилися і фінансові проблеми. Гітлер після звільнення з зв'язниці ніде не працював. А продажі майнкамф неухильно падали. Витрати зростали разом із партією. От вам наслідки економічної та соціальної нормалізації Німеччини, яка відбулася в другій половині 20-х. радикальні рухи не мають успіху в нормальних умовах. Однак, тут на допомогу нацистам прийшла. Америка, а то ще ж велика депресія, яка почалася там у 29-му. А оскільки після Першої світової США стали економічним лідером світу, за ними у кризу поринула і Європа. Країни-переможниці одразу зажидали від Німеччини негайної виплати боргів. Безробіття в країні сильно зросло, обвалилися найбільші банки, закрилися десятки тисяч підприємств. У цих умовах бажання шукати всесвітньої змови у людей збільшилося. і вони почали голосувати за НСДП, яка забезпечила таку можливість. Прості відповіді. На складні питання завжди є привабливими. Хто винен у всьому? І Гітлер давав просту відповідь: Світове єврейство, так само, як Ленін раніше відповідав, світова буржуазія. А коли винного визначено, ти підтримуєш тих, хто буде з ним боротися. Тому на виборах у 30-му році за НСДП проголосувало вже 18% громадян. І нацисти зайшли до складу парламенту, тобто Рейхстагу, з другим результатом 107 депутатів. Першими фінішували соціал-демократи. Після цього Гітлера почали сприймати як серйозного гравця не лише його соратники, але й далекоглядні політики, як, наприклад, Сталін, що наполегливо шукав союзників у роздуванні світової пожежі і ні трохи цього не приховував. Згадайте, хоч би радянські пісні та плакати. Зрозуміло, що в Німеччині діяла комуністична партія, якою керувала міжнародна комуністична організація Комінтерн. Комуністи. На тих виборах фінішували третіми, отримавши 77 депутатських мандатів. І в цих умовах комінтерн офіційно заявив, що соціал-фашизм, як Москві називала соціал-демократію, значно небезпечніший для робітничого руху ніж націонал-фашизм. В результаті всі сили світового комуністичного руху було направлено проти соціал-демократів не лише в Німеччині, але й в інших країнах. Газети, листівки, агітатори, промовці звинувачували їх у всіх смертних гріхах, поливали брудом та компрометували усіма можливими засобами. Однак парламентом амбіції Гітлера не обмежилися, і на хвилі успіху він вирішив балотуватися на посаду рейхспрезидента. президента. За повноваженнями, це плюс-мінус те саме, що президент сучасної України. В межах підготовки до виборчої кампанії він навіть брав уроки ораторського та акторського мистецтва. Ну а сама кампанія була організована із небаченим масштабом. В результаті Гітлер досягнув успіху, набравши в першому турі 30%, а в другому 37%. Однак, як ви розумієте, для перемоги цього не вистачило. Німці проголосували за старого рейхспрезидента, 80-річного героя війни, генерала Гінденбурга. І той одразу розпустив Рейхстаг, Призначивши дострокові вибори. Отут і далася в знаки тривала й послідовна робота комуністів проти соціал-демократів. На нових виборах НСДАП перемогла, отримавши 230 депутатських місць і посівши перше місце. Після такого успіху Гітлер вже реально міг претендувати на посаду голови уряду, рейхсканцлера. Щоправда, за кілька місяців рейхспрезидент увійшов в конфлікт з Рейхстагом, який закінчився новими достроковими виборами, на яких нацисти трохи погіршили свій результат, проте все одно фінішували першими. Мавши 196 мандатів, так НСДАП стала силою номер один. Другими фінішували соціал-демократи 121 мандат, третіми комуністи з сотнею мандатів. І тут знову втрутилася Москва, яка категорично заборонила комуністам утворювати коаліцію з соціал-демократами. Як бачите, разом вони перемагали нацистів і, приєднавши до себе дрібніші фракції, могли створювати уряд. Але такий сценарій Сталіна не цікавив. Хоча, як ми пам'ятаємо, націонал фашистів він вважав ворогом Титничого руху на гітлера доктор Гебельс записав тоді у своєму щоденнику: прийшовши до влади, ми вже ніколи нею не поступимося. Живими вони нас із міністерств не витягнуть. І ми з вами бачимо, як воно буває, коли один з учасників політичного процесу свідомо порушує всі правила у той час, коли інші висловлюють глибоке занепокоєння. Під тиском політичної ситуації та важливими лобістами, які зосібічно сідали на гіднебурга, а також під загрозою шантажу і інформацію про несплату податків, той наважився на призначення лідера найбільшої сили Верхстагу на посаду голови уряду рейхсканцлера. Однак не забуваємо, що у демократичних країнах. А саме такою була Веймарська республіка, прем'єр-міністр, яким би словом його не називали, не має абсолютної влади. Бо є ще парламент, який ухвалює закони, не кажучи вже про президента, який має свій ковалок влади і може відправити прем'єра у відстав. Утім, ми з вами не даремно наголошували, що один з учасників порушував усі правила, і, до речі, не нітився у цьому зізнаватися. Він неодноразово казав, що ставить собі за мету знищення ракової пухлини, якою є демократія. Ну а для такої мети всі засоби годяться. За місяць після призначення Гітлера рейхсканцлером у Рейхстагу спалахнула пожежа, винуватцем якої призначили комуністів, оскільки в будівлі затримали члена нідерландської комуністичної партії Маринуса Вандер Люббе. Хто насправді здійснив підпал, залишається невідомим. Але не факт, що це і справді не були комуністи. Але так чи інакше приводом скористався Гітлер, щоб переконати рейхспрезидента Гіденбурга підписати указ про захист народу та держави, який скасовував усі громадянські права, свободу особистості, свободу зборів, слова, друку, обмежував таємницю листування та недоторканність приватної власності. Усе це рейхспрезидент міг робити відповідно до конституції. Він таки призначив нові позачергові вибори до рехста. Агу, які відбувалися під контролем уряду, тобто Гітлера. На них НСДАП здобула вже 288 мандатів і, об'єднавшись з дрібними радикальними силами, зуміла зібрати понад 50% мандатів та призначити свій уряд. А після того, як було заборонено комуністичну партію, перевага нацистів стала абсолютною. З їхньої подачі Рейхстаг усвалив закон про надзвичайні повноваження, який віддавав всю владу уряду на чолі з Гітлером. Ну а за рік. Коли старенький Гінденбург помер, Гітлер себе фюрером та рекспрезидентом, завершивши таким чином операцію з захоплення влади. Зверніть увагу, усе це було проведено без більшості голосів виборців, без більшості голосів у парламенті за рахунок маніпулювання демократичними нормами та особистих домовленостей. Попри німецьку пунктуальність у документах і ретельність у діях, в цій історії залишається багато темних місць, і найтемніше це походження грошей. Які знадобилися Гітлеру, щоб провести свою партію до Рейхстагу та вийти на новий рівень політичної боротьби, деякі дослідники вважають, що тут теж не обійшлося без руки Сталіна, який бачив у Гітлері великий потенціал підпалювача Європи і не помилився в цьому? Науковці, історики, медики та соціологи багато років намагалися дослідити і пояснити феномен успіху Гітлера. Відштовхуючись від його дитинства, сексуальності, психотипу та інших індивідуальних рис, але нам з вами пощастило мати поруч такого самого діяча, який керує сусідньою державою і так само незаконно прийшов до влади, підкорив та підім'яв усіх, ставши одноосібним диктатором. Тому ми чудово знаємо, що секрет не в Гітлері. А в народі. Бо пісню про те, що Путін це одне, а Росія інша, чули не один раз. Та сама історія з Гітлером. Йому дозволили прийти до влади німці за рахунок маніпуляції думкою інфантильної більшості. А інфантили завжди купуються на теорії змови. Вони люблять легкі відповіді на складні питання і ладні віддати свої голоси тому, хто краще запевнить, що все буде гаразд. Комунізм, Третій рейх, Велика Росія все це влаштовано за одним рецептом. І той, хто обіцяє змінити світ, щоб досягнути абсолютної справедливості, швидше що за все, маніпулятори шахрай, який приведе до влади злодіїв та убивців. На жаль, серед українців теж багато людей з інфантильною свідомістю, але я певен, що таких немає серед глядачів нашого каналу, адже історія це чудовий матеріал для навчання та висновків. А людина, яка самостійно робить висновки, ніколи не дозволить маніпулювати собою. А тому свідомо будуємо Україну там, де ми живемо і працюємо. А для цього спілкуємось українською, читаємо, співаємо, пишімо українською дивимось українське, підтримуємо українські ресурси і не шкодуємо для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.